На цій поки що порожній галявині у Люберському лісництві через 50 років височитиме могутній буковий ліс. І називатиметься він журналістський за професією тих, хто у квітні 2013-го його садив. Вчетверте лісники Житомирщини влаштували акцію «Журналістський ліс». Цього разу у ній взяли участь представники ЗМІ із Житомира, Новоград-Волинського та Бердичева. Вони зібралися в урочищі «Великі деревичі», що належить до відомства Люберського лісництва. Але братися до посадки медійники одразу не поспішали. Спочатку виконали роботу за призначенням, розпитали фахівців про все на світі. Виявляється, територія Бердичівського лісгоспу унікальна, вона єдина в області, де росте бук. Хоча ця порода, розповідають лісівники, більше характерна для Карпат. У 68-му році було рядно посаджено 2 гектари цього бука. Він дав прекрасні, хороші результати, проростає, ви бачите, тут рядом сею. З цим буком звільнилась площа від ялини, і ми вирішили посадити, знову ж привезли з Карпат сіянці бука, і знову ж посадити разом з вами так називаємий журналістський ліс бука. Бука лісового. Подальшому, я так надіюся, якщо ми подивимося, як він буде рости хорошо разом з вами і буде хороша приживаємось, ми заповідаємо знову ж подальші цих 2 гектара в заповідник місцевого значення. І відповідно заповідник розшириться до 4 гектарів. Ділянку під посадку площею 2 гектари підготували ще з осені. Провели суцільну санітарну рубку соснового насадження. На жаль, констатують лісові охоронці, комплекс екологічних факторів нині призводить до масового всихання сосни. Тому вирішили провести заміну породи. Бук, він теплолюбива порода, вибагливий до ґрунтів, він любить багаті ґрунти, а в нас якраз ґрунти підходять до нього. Тому що зараз, мабуть, потрібно вже проводити зміну породи, адже міняється клімат і, мабуть, треба підстраюватись до клімату. Можливо, в майбутньому ми будемо заміняти такими породами, як бук, мадринами. В цьому році 5 тисяч мадрин взяли, 10 тисяч бука будемо висаджувати, так що будемо помалу створювати нові культури. Зібравши необхідну інформацію, журналісти зрештою відклали в бік свої ручки, блокноти, диктофони та мікрофони і взялись за інструменти поважче – меч Колосова і корзинки з посадковим матеріалом. Дворічні сіянці бука привезені з Карпат. Садити їх, як і будь-яку іншу породу, нескладно. Корінці для кращого приймання заздалегідь змочили в суміші глини і перегною. А потім наступні 3 роки лісівники будуть полоти нове насадження, щоб інші культури не заважали молодим букам рости. Бук сам по собі – це порода тіневинослива. Вона створить таку тінь, що під ним, вже, як вона зімкнеться, ця площа, що під ним вже нічого не буде рости. Він, якщо навіть тут рядом, цьому буку 45 років, ви там зайдете і подивитесь, під ним вже практично відновлення нема ніякого другої породи. Він нічому не дозволяє. Він росте чистим, власним. Він має широку, він має мощну кореневу систему, але не глибоку. Він її розстеляє, цю кореневу систему, і відповідно він властвує. Бук – це власник. Для когось із журналістів посадка була першою у житті. А дехто вже має традицію, що весни приїздити у лісництво і залишати нащадкам гарний слід у вигляді молодого лісу. Журналістський ліс от четвертий я беру в цьому участь і дуже вдячна. Ну, скажу, долі і управління лісового господарства, тому що організували таку акцію. Ми щойно з колегою говорили, що ми просто заскучали за цією роботою. Зима була така довга, а змінювати діяльність, вона просто дуже класна. Як може не подобатись, тому що дуже гарна погода, дуже гарна кампанія і дуже гарна справа, яку ми робимо. Ми садимо ліс, це Житомирщина, це наша природа, яку ми любимо і своїми зусиллями відроджуємо. Затяжна зима цього року скоротила час для створення нових лісових насаджень. Аби впоратися із планом засадити культурами 150 гектарів, Бердичівський лісгосп намагається залучати велику кількість людей – студентів, посадовців, підприємців. Тому й на Люберщині журналісти працювали не самі. Поряд з ними трудились майбутні колеги – учні Бердичівського міського ліцею номер 15, які відвідують факультатив журналістики. Я дійсно вважаю, що це велика справа, адже одна із головних правил – це посадити дерево, виростити сина і збудувати будинок. Одне сьогодні ми вже зробили. Досить багато зробили, посадили близько вже 30 саджанців. Досить такий цікавий досвід для нас. Вважаємо, що дякую великій адміністрації школи за те, що дали нам такий шанс сьогодні використати себе у такій функції, можна так сказати. Кожне покоління повинно знати, з кожним поколінням потрібно зростати і давати дітям таких
порад, що потрібно любити природу, садити ліс, як ми зараз робимо. Зрозуміло, що це потрібно, оскільки це корисно не тільки для нас, але взагалі для суспільства. І, власне, я посадила, через років 40 хочу приїхати і побачити, що ж це буде такий за ліс, привезти своїх дітей і сказати, ви знаєте, це ваша мама робила. 15-й ліцей знаходиться по сусідству з Бердичівським лісгоспом, а тому його учні часто допомагають лісівникам. Важливо, звичайно, що сьогодні в таких заходах приймають участь діти, тому що формувати сьогодні думку, яка, на жаль, в нашому суспільстві не завжди справедлива, формувати думку, дехто рахує, що ліс росте сам. Але я думаю, що діти сьогодні якраз саме, якщо діти зрозуміють, що ліс сам не виросте, що його треба посадити, за ним треба доглядати, його треба плекати, то я думаю, що теж така ж сама думка і в їхніх дітей колись формується, і люди зрозуміють, що ліс – це таке ж живий організм. За участь в акції організатори ще й подарунки підготували. Ліцеїстам пакети з друкованою продукцією вручили представники обласного управління лісового господарства. А журналістів, які впорались із завданням найшвидше, відзначили сувенірами від Любарського лісництва. До трійки призерів увійшла знімальна група ТРК «Вік». Насолоду після праці усім учасникам акції подарував березовий сік з печивом та концерт під відкритим небом, підготовлений школярами. Червоний!